Отже, друзі, оженилися, холостяцьке життя закінчилося, телефон мені віддали в руки. Бо це моя справа тепер, мені сказала. І ми зараз, саме так, Viva Las Vegas, і ми зараз з вами будемо подорожувати по знаменитому Лас-Вегас Стріп, тобто Лас-Вегас Булвард, де знаходяться всі казино. Я тут все дуже добре знаю. Треба перемикнути камеру буде, якщо ти хочеш. Я не знаю просто, які перемикнути. Ось, бачиш? Оце? Так. Да. Натиснули і все. І піднімай трошки вище, щоб не знімати машину саму, а те, що ми бачимо. От, зараз ми під'їжджаємо до Стратосфір. Там зверху ресторан є, який показує весь Лас-Вегас. І ось ми в'їжджаємо вже туди, де будуть починатися казино всі і готелі знамениті. Тобто все бачите, сама башта і готель сам він правіше, це будинок, Стратосфір написано. Теж казино. Далі буде ще гарніше. Оце тільки початок, якщо рухатися з даунтауна. Даунтаун — це діловий центр, це де державні всі будинки і все. І ось ми будемо їхати, і ви побачите. Це досить дорогі тут житлові корпуси. Колись я тут придивлявся, що може навіть оселитися, коли я професійно грав в покер. Тобто я тут знаю кожний кущик. Ми не залишаємося, вважати. Лія, we not staying, unfortunately. We can't stay. I have to unload stupid cheese at 2 a.m. in Tallison. So we're gonna have some celebration dinner and go back to Phoenix. Unfortunately. Теж це також житловий корпус, оце будується, здається. Пойду вільну пару глотків за вас перед сном, бажаю щастя. Дякуємо, так. У нас, ми навіть шампанського не приготували. Ну, може. Бо ми за кермом. Ми за кермом, так, на жаль. На щастя. Да, за ви не пішки. О, дивись, які дві кралі йдуть. Ой, це ви маєте побачити. З пляжу вийшли, так. Да. Вечеринка продовжується, там написано було одне на пузі. Далі, отут будується або нове казино, або новий житловий комплекс. Це все житлові комплекси праворуч. Оцей з балкончиками, будинок з блакитним та білим. Це житлові багатоповерховки в Лас-Вегасі. Дуже престижні. Досить дорогі, щоб мешкати там. Тут Hilton Hotel. Далі ліворуч таке золотисте таке будівля, це Encore. Encore, і за ним буде Wynn. Це резорт та казино, досить престижні, досить дорогі теж. Там ніч, там всі світи, там не просто циркус праворуч, це для сімей, хто їде з дітьми. Тут, тобто, нема ніякого adult entertainment, не побачиш там оголених грудей і все таке. Хто з дітьми подорожує в Лас-Вегас, вони їдуть циркус, вони зупиняються тут, і тут такі сімейні шоу, тобто, щоб діти могли дивитися. Тут ліворуч було, вже з голови, як називалося казино, я дуже полюбляв в ньому зупинятися, і в ньому також Сінатра. Сінатра виступав в цьому казино, але його, на жаль, знесли. Це було ще казино, побудоване мафією, яке потім викупили великі американські корпорації. Американські, японські корпорації викупають тут повністю і будують вже новітні абсолютно казино. Зараз ми приїдемо, ви побачите всю цю красу, бо це ще нішо. Це поки що тут на початку. От.
Зараз ви все побачите. Circus Drive проїжджаємо. Ось ви можете побачити комплекс Encore. Праворуч будується новітнє казино, але воно там було заморожено, бо була, коли була якби депресія фінансова, то тут дуже довго нічого не будувалося, було щось заморожено. Зараз вони потрошку розпочинають далі розбудовувати. Я бачу, що крани там працюють. Поліція Лас-Вегаса. Так, Encore я вам показав. І далі буде там краса починатися. Зараз ми трошки тут буде трафік. Праворуч наступним буде Treasure Islands, тобто острів скарбів. Там є величезний піратський корабель, який стоїть на воді. І щоночі там відбувається шоу, де пірати атакують, чи там цих піратів атакують. Потім цей корабель починає тонути. Це все праворуч, Treasure Island. Також там величезні шоу з факелами, з вогнями. Дуже красиво. А напроти Treasure Island буде Venetian і Палаццо. Повністю, як шматочок Італії, туди потрапити. Там гондоли італійські, вони ходять по воді. Зробили штучну таку річку на землі. А також, якщо піднятися на другий поверх, там теж штучний канал. І там ходять ці гондоли на другому поверсі цього будинку. Ну, він як аж четвертий по розміру. І там також зроблені величезні площі. А стеля викрашена настільки натурально виглядає, як справжнє небо вечірнє, що просто губишся і не впевнений, чи це насправді ти на вулиці знаходишся, а ти не на вулиці, а ти всередині приміщення насправді. Trump Tower справа від нас, це Трамп, ще не був президентом, побудував. Це величезний готель. Золотистий. Да, золотий. Ну, золотий – це любимий колір Трампа. Ось ліворуч вже палаццо ми можемо побачити, виглядає. І зараз ви будете бачити всю цю красу. Подивись, він і Encore теж такий золотистий. І тут біч клаб зроблено, тут зроблено пляж пісочний, і тут всі гуляють, балдіють, тут в них такі балкончики спеціальні. Тобто, кому подобаються вечірки, Лас-Вегас – це місце для вас. Далі тут праворуч фешн-шоу, це цілий комплекс зроблений, і там такий повітряний потяг ходить, і він з'єднує багато казино, які праворуч знаходяться. Повітряний потяг – це як? Монорельс, я не знаю, як правильно він називається. Він повітря йде, так зверху все бачиш, коли подорожуєш між казино, ну, щоб пішки не ходити. Він безкоштовний, звісно. Трафік. А тут стріп, тут завжди так. А вже зв'язку нема. Що? Телефони зручно так тримати. Давай я потримаю трошки відпочину. Так, а де твоя приставка, щоб поставити? Та я тільки селфі-палку брав, вона там десь лежить в сумці. Щось так мало заряджає? Дуже слабенько машині заряджає. От чого тут нема зв'язку прямо в центрі Лас-Вегаса, цього я не знаю. І саме красиво починається і нема зв'язку. Нормальна тема, дивись на це. Дивись, все неоново, всі стовпи, все зроблено. Не знаю, воно не покаже, якщо нема зв'язку. Ось, дивись. Хоч ти дивись тоді. Ось, ліворуч зараз буде Венеціанське. Все, там трошки далі. А, яким чином нема зв'язку, я не можу зрозуміти.
Як таке може бути навіть? В тебе що показує? Абсолютно LTE, да, нормально. Що воно тут не тягне, я не знаю. Ну. Щоб тобі больно не було. Ну, а чого воно не показує? Тема не зрозуміла. Абсолютно. Воно Venetian, бачиш, написано? А це палаца. Ну, як людям показати, коли нема зв'язку? Може, завжди запишеться? А воно, там, пам'ять, якщо закінчується, то воно не виставить. Що, тут спеціально якусь шкоду зробили? О, пішло, нарешті. Так, ліворуч палаццо, я вибачаюсь, зв'язок було прервано. Праворуч Treasure Island. І ось корабель. Ось корабель піратів там. Ось. Тут величезне фаєр-шоу відбувається. Ось палаццо італійське. І зараз ми під'їдемо, там буде венеціанський наступний, ліворуч буде венеціанський, це де гондоли. Тут всі пішохідні переходи зроблені так, щоб по дорозі ніхто не ходив, всі на другому поверсі. Ось так виглядає палаццо. Дякуємо за поздоровлення. Так, значить, праворуч наступний буде Міраж готелі казино, ліворуч Венеціанський, Венішен. Ось Венеціанський дворець, і там гондоли плавають, там канал зроблений, ці мостки, вони через канал. Ось Міраж. А там вже видно Caesar Palace, дворець, палац Цезаря. Ліворуч Хара, казино, це теж таке для дітей і для, якби, дорослих. А тут починається Цезаріанське все, римське. Planet Hollywood, і там вже якби Колосіум стоїть. Тут все зроблено як Рим. І тут десь далі буде Белажо, де будуть знаменитити фонтани. Тут багато вже перебудували, що я навіть дещо не впізнаю. Мене тут пару років не було. Так. Все, ми зупинилися. Ще раз показую, це Цезаріанське місто. Далі вежа, в центрі екрану це копія Ейфелєвої Тауер в Парижі. Ну, зменшене, зрозуміло. Слухай, ми на пішохідний переход виїхали, до речі. А як це ми так виїхали? А не знаю. Зараз люди як підуть. Угу.
Дай на, назад спробую з трошки. А ми не можемо здати там? А я бачу. Віджали трошки. У мене камера показує. Все, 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 все. Бо зараз натовп як ломанеться. Воно пішло. Народ балдеє, да. Та в нас мигає, бо люди ходять і машина дуже близько. Так, вже зелене світло. Так, дякуємо, дякуємо. Так, ось Біллажо. І там далі фонтани будуть. Ресторан «Адська кухня». Космополітен, це величезний теж будинок, де, ну, я не знаю, чи це готель, чи це ж де мешкають, бо тут багато, тут такі башти є, де, ну, купляєш просто квартиру. Дякуємо за поздоровлення. На жаль, у нас все дуже швидко, ми не можемо тут надовго залишатися, просто от така якесь життя, да, циганське. Так, готель Казіно Париж, це ота куля і Ейфелєва башта. Ось вона, копія Ейфелєвої башти. Побудована в Лас-Вегасі. Праворуч Біллажо. Праворуч Біллажо. І знаменитий фонтан, на жаль, він не включений зараз. Давай я буду тримати, бо в мене скоро серце стане. Да, ну то тримай, будь ласка. Да, це була б гарна ідея. Тримай, як я тобі показав, так тобі легше буде його тримати рівно. Оце Біллажо, фонтан дуже знаменитий. Там є кімната по центру, де є кнопка управління фонтаном. Одна ніч ввечері в тій кімнаті, отам посередині, бачиш, де хайд написано. Ага. Чи май, чи що там написано. $50,000. Ну ти знімаєш ту кімнату і ти натискаєш на кнопку, і фонтан буде виписувати фігури, які ти хочеш. Ось, дивись, Ейфелєва башта тут, Париж, далі ось це Towers, в яких мешкають, далі йде Aria, отелі казіно, одне з найсучасніших, найкрасивіших казіно, там завжди якісь виставки проходять, і там все це мистецтво, і все, що завгодно, там така краса, що з вулиці не покажеш, на жаль. Це Лас-Вегас Стріп. Знамените лас-вегаське. Ліворуч Planet Hollywood. Казино. Далі там буде MGM Grand. Праворуч покажи, які там комплекси, як воно все розбудовано. Тобто тут все разом. І казино, і шопінг центр, і готелі, і приміщення, в яких люди мешкають. Тут все воно вкупі. Поважання, тобі зніми задній, бо забудеш. Ми вже від'їхали. Ну да. Кілометрів скільки. Півкілометра вже від'їхали, не переживайте. Так,
Так, найкраще барбекю в Вегасі. Барбекю не хочеш вимазати плаття? Їсти хочеш? Ну зараз щось знайдемо. Зараз ми десь щось знайдемо. Я пам'ятаю, там Харлі Девідсон був ресторан, не хочеш? Харлі Девідсон не хочеш? Там класна їда. Чого? А що ти хочеш? Їсти. Ну так там класна їда. І там цікаво. Так, ось креветок ресторан, ну тут я не знаю, де паркуватися, тут з паркінгом можуть бути проблеми. Луї Вітон, всі тут Тіфані, всі ці тут бутіки знаходяться. А, китайський дуже престижний. Тільки не китайський. Ну так я давай, їду тільки китайський. Там, де є м'ясо. Де є м'ясо? М'ясо, зараз подивимося, де можна паркінг ще знайти. І кави, бо засинаю. Каву, бо засинаєш? Так, MGM. Так, Hard Rock Cafe. Все прямо тут знаходиться. Сюди і підемо, мабуть, так. А де ж тут паркуватися? Що? Ну, там щось будують, поїхали далі. Майдалов Бей. Менделей Бей. Там пісочний пляж, топлес. Там дівчата знімають верхню частину одежі. Там тільки для дорослих, дітей туди не пускають. На пляж мається на увазі. Зуменіті, цирк де Соле, цей 18+. Дітям до 18 не пустять теж. Це там, де написано Нью-Йорк, Нью-Йорк. Афіша. Так. Hard Rock Cafe. Купа тут всього. Так, статуя Свободи буде праворуч, теж зменшена. Дай не стану цей ряд. Мені здається, що в цьому ряду ми щось знайдемо. Тут повністю копію Нью-Йорка зробили. Бруклін Брідж, бачиш, як зробили. От, статуя Свободи. Ці, ось який їде реклама, їдуча в Лас-Вегасі. Да. Ось статую Свободи, не забудь показати. Показую статую Свободи. Тропікана ліворуч, вся реклама на колесах, багато таких місць. Ексалібур – це теж для сімей, тобто тут діти, тут лицарські турніри роблять і все таке, тут для дітей. От. Потім тут цей Люксор, здається, у вигляді піраміди єгипетської, тут Кріс Енджел, цей фокусник, мешкає. І там на верхушці стоїть найпотужніший фонар на світі. Він б'є в космос, його видно. О, це Луксор. Все єгипетська така тематика. Тематика. Да. Мандалей Бей, ось о, золотий. Це не Трампове, ні? Це не Трампове, ні. Але тут цей серійний вбивця вбив багато людей на концерті. Це було на ту сторону. І все, і стріп майже закінчився. Так що давай всім подякуємо і будемо потрошки відпускати всіх. Солодких снів Україну. Да. Всім дякуємо. І ми будемо зараз шукати де щось поїсти, бо ми трошки зголодніли. Все, бувайте.